Тим часом сміття зі Львова наповну везуть до Києва. Вантажівки, забиті відходами, їдуть на столичний завод «Енергія». На день до Києва доправляють 2 сотні тонн, а столичні екологи почали бити на сполох, бо столиця не може впоратись зі своїм. Нелегальних сервалищ в Києві більше, а в самому центрі столиці відходів не прибирають по кілька день. Про сміттєве лихо – Артем Сорокин. До житлового масиву Позняки звідси немає і кілометра. Ось подивіться, просто під вікнами у людей розташовано ось цей нелегальний, неконтрольований ніким смітник. Повсюди такі собі невеличкі кучугури з глини та піску. Насправді під цією глиною розташоване сміття, його трошки присипали подалі від людського ока, аби ніхто не обурювався. Річ у тім, що такі кучугури, вони тут на Позняках зростають у якійсь геометричній прогресії, їх більше з кожним днем. І весь час ці купи горять, смердять, і все це йде от туди просто. Якщо вітер з півдня, то все тягне на житловий масив. Кучугурами стихійного звалища мене водить еколог Олександр Соколенко. Усе життя він досліджує тему сміття та його прибирання в Києві і бореться з нелегальними сміттєвими Еверестами. Ніхто не контролює цю ділянку, то по факту сюди може вивезти і ртуть, і радіоактивні відходи, що хочеш. Саме на це звалище на Позняках Олександр мене привів не просто так. Навесні цей стихійний смітник ледь не накоїв екологічного лиха. Сюди хтось привіз та викинув сотні ртутних ламп. Отрута здіймалася в повітря і витікала в землю. Тоді небезпечні лампи прибрали в лічені дні, а ось відходів із собою так і не прихопили. Їх просто присипали піском. Еколог каже, таке коїться в кожному районі столиці. Ми фактично живемо на смітті кияни. Тому що захаращено все, всі околиці міста, місто, зони відпочинку. Ось це, наприклад, вже Голосіїв, висота пташиного лету. Просто в зеленій зоні, в Голосіївському парку, поруч із музеєм Піроговим, простяглося грандіозне стихійне звалище. Від його смердючих пагорбів до Дніпра немає кілометра, а до житлових будинків – узагалі кількасот метрів. Нема куди везти, у Києва немає звалища фактично. Одне переповнене в Підгірцях. Тому виходить так, що Київ – величезне місто, і відходи везуться ким завгодно і куди завгодно. На львівському міському сміттіщі – аншлаг. У чергу шикуються хури, водії-далекобійники кажуть, такого вони ще ніколи не возили. Утім, хай би що то було, будь-який вантаж обіцяють довести в столицю цілим і неушкодженим. Наше нас діло загрузили, і ми поїхали. Нам за того зарплату заплатили і все. Що є, то возимо. Після великої пожежі наприкінці травня сміттєзвалище біля Львова у Грибовичах закрили. Велике місто фактично опинилося в екологічній облозі. Столиця тоді запропонувала – везіть відходи до нас, а Львів не відмовився. Що робити? А якщо ми з Львова не будемо вивозити сміття, то що буде з Львовом? Там є в Києві переробіточний завод. Вантажівки з горою, набиті львівським сміттям, вирушають у столицю. Попереду понад 500 кілометрів. Літрів 400. Соляр. 400 літрів дизельного палива – це 8 тисяч гривень. Стільки в дорозі їсть один сміттєвіз, а їх на день вирушає з десяток. Як довезли? То нормально. Нормально? А скільки сміття? 16 тонн було. 200 тонн львівського непотребу щодня транспортують на завод «Енергію». Тут привезене переробляють на тепло. Спочатку вантажеві міста Лева тут були раді. Сьогодні вже, кажуть, сервіс буде доступний тимчасово. Це временная помощь, І що ми чекаємо відповідних дій від Львівської мерії. Що вони будуть робити з цією ситуацією? Як вони планують вирішити проблему з мусором в місті? Тому що вічно ми допомагати не можемо. Еколог Олександр Соколенко каже, і досі не розуміє, звідки в столиці така завзятість. Нині завод «Енергія» не переробляє і третини того, що продукують кияни. Центр та околиці, житлові масиви та зони відпочинку. На кожному кроці бачимо докази, столиця не може впоратися навіть зі своїм сміттям. Ось він, якраз, бачите, відпочиває у тіньку. Це вже гідропарк, одне з найпопулярніших місць відпочинку киян. І таке тут можна побачити після кожних вихідних. Усе через те, що зараз навкруги ми не бачимо жодного сміттєвого бака. Люди фактично там, де відпочивають, там і лишають своє сміття. Разве це столиця? Столиця повинна бути чиста, культурна наша. Акуратно, а то превратили столицю... Чорт знає во що. А ми з Львова хочемо везти. У нас, мабуть, свого нема сміття. Хай своє спочатку приберуть, а потім думають, як допомогти іншим містам. Артем Сорокін, Юлія Панчук, Яна Брензей та Олександр Хоменко. Програма «Вікна СТБ».